Від самого ранку в черзі за ОСБ плитою та плівкою стоїть Алевтина. Чула грохот, чула страшно этот самый грохот, вообще непонятно было что. Тим більше з просоні. Около часу ночі, це начало второго, по-моєму, було. Я часа три не могла уснути. Потім, значить, виходжу на балкон, думаю, ну вийду, посмотрю, що ж там таке. Виходжу, а там это, по стеклам йду. Думаю, та що ж таке? Тоді перший раз було таке, ну, як-то було мене, это, ну, все пройшло мимо. Все целое було, все було хорошо. А это выхожу, стекла все, я это самое, свет включаю, а там лежат это, вот, разбитое стекло. Ну, окно подскочено, вот я иду узнать за пленку, может пленка, вон у них пленка стоит. Думаю, может пленка, а может быть это фанерой забить. Прокинулась від гучних вибухів і місцева жителька Валентина. Чула вибух десь без, около першої години, без п'яти, без трьох годин, хвилин. Один вибух, потім другий. Повідкривалися двері на балконі, і форточка на кухні відкрилась. Ну, шибки цілі. А в під'їзді бачу вибито, більше ця сторона. Та знаходилась, я сама живу, можете себе поставити, коли хтось із сім'єю живе, то не так може страшно. А я одна, інвалід. І... Страшно, дуже страшно. Вибуховою хвилею пошкоджені вікна у квартирі Анни. Все почало сипатися все. Ну и все, так больше я не спали ничего. На кухне окно вылетело, на балконе. С кровати вскочила, как все. Выскочила в коридор, а штукатурка сыпалась. Все четыре подъезда, все окна повылетали. Вот на втором этаже даже с той стороны, и то, если будете спускаться, посмотрите, что даже дверь вот так вот сюда отошла. Внаслідок нічного обстрілу міста пошкоджено 8 житлових будинків, повідомив міський голова Олександр Сінкевич у телеграм-каналі. На місцях працюють комунальники. Займаємося зашивкою вибитих вікон, видаємо плівку і зашиваємо СБ-плитами пошкоджені вікна. Тут звернення йдуть постійно. Допомагаємо людям зашивати, нарізати. От, ну, близько 20 звернень вже відпрацьовано. Травмованих та загиблих в Миколаєві немає, повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.